На Закарпатті офіцери поліції врятували непритомного водія. Автопригода трапилася вчора, 5 липня, неподалік села Верхні Коропи, що на Мукачівщині. Зіткнулися вантажівка та легковик. Водій останнього не впорався із керуванням та виїхав на зустрічну смугу. Менш ніж за хвилину після ДТП цією ділянкою дороги проїжджали поліцейські офіцери Мукачівської територіальної громади. Вони зупинилися та надали допомогу потерпілому 56-річному водію легкового транспорту, який втратив свідомість. Його зразу почали витягати з машини, тому що вона задимилася, чоловік почав втрачати свідомість, його винесли на свіже повітря, почали надавати йому першу медичну допомогу, само собою з ним спілкувалися для того, щоб він остаточно не втратив свідомість, тому що в такому випадку медикам трошки важче би довелося на місці події. Встановлено, що порушення були з боку водія автомобіля «Джилі». І на даний момент вже відкрите кримінальне провадження за статтею 276 Кримінального кодексу України. Це є порушення правил дорожнього руху, які призвели до травмування. Всі обставини цієї справи на даний момент встановлюються.